Ну що, завершилося два дні форуму міжнародного. Ідея і мета цього форуму, я врахую, що досягнута. Вдалося, по-перше, дуже цікаво висвітлювати презентаційні матеріали і інвестиційну привабливість наших 10 територіальних громад. Не менш цікавим був другий день, де піднімалося питання і туристичного напрямку, і тиси, і мисливського, і лісового господарства. Ну, по-перше, те, що ми хотіли зробити з головою районної ради, це, по-перше, звести всіх голів об'єднаних територіальних громад, де б вони ще раз більш тісно попрацювали, подивилися на потенціал один одного. Це вдалося. Так? Вдалося також зацікавити, я думаю, угорських партнерів і румунських, які також, я думаю, новими очима подивилися на новоутворений Берегівський район, на його потенціал. І я думаю, що це запорука буде подальших відносин. І я бачу по обличчям наших гостей, що є зацікавленість, відбуваються активні переговори, відбувається спілкування з керівниками ОТГ, із представниками різних організацій, які беруть участь у цьому заході. Так що, на мою думку, те, що ми задумали, ми його реалізували. Я думаю, що це перший наш крок. Десь, напевно, на осінь, думаю, що ми будемо ініціювати проведення також відповідного форуму для того, щоб вже закріпити, вже більш детально і предметно говорити на ці теми. Все, дякую.